Вітаю в ефірі. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі короткий огляд головних тем. 3270 абітурієнтів з Хмельниччини склали сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Дві сцени, де виступатимуть гурти з Білорусі та Великобританії, буде на Хмельницькому фестивалі «Rock and Book 2018». Чемпіонкою Європи з кіокушинка і карате стала спортсменка з обласного центру. З тесту з математики розпочалась сьогодні основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. 3270 абітурієнтів з Хмельниччини зареєструвались на цей предмет. Скласти ЗНО вони могли на 14 пунктах тестування. У Хмельницькому вони працювали у приміщенні 7 вишів та школи номер 12. Що відбувалось перед початком тестування, розповість Ірина Аріон. Це приміщення юридичного факультету Хмельницького університету управління та права. О 10:15 учасникам дозволять увійти до нього і зареєструватися. Сьогодні вони складатимуть ЗНО з математики. Страх в перемішку з, не знаю, з отчаянням. Ні, ну я не знаю якось. Я просто не вірю, що ЗНО. Якби я вірила, то я б вже якось більше переживала. Два роки ЗНО, репетитори, там, недоспані ночі, формули. Визубрювати. Прийшла підтримувати свою доньку Олену. У нас дуже хвилюється. Не спала вже два дні. Так хвилюється перед ЗНО. Ну, я думаю, що все буде гаразд, тому що вона добре готувалася, добре вчилася. Так що надіємося, що все вдасться і набере високий бал. Паспорт, який засвідчує вашу і запрошення. Перед початком ЗНО з кімнати, двері якої опломбовані, виносять контейнер з тестами. Один контейнер, перевіряємо на неушкодженість. Опломбований. Хмельницький університет управління та права, юридичний факультет. У нас працює 15 аудиторій, по 15 чоловік в кожному, тобто мали би з'явитись 225 абітурієнтів. Ну, скільки з'явиться, ми проконтролюємо об 11 годині, відмітимо, кого немає. І після того двері в пункт тестування закриваються, і більше ніхто не може бути допущений. За 10 хвилин 11-та. Учасники в аудиторії слухають поради старших інструкторів. Не хвилюватися, правильно розрахувати свій час. Уважно все робити, щоб було заповнені всі бланки, щоб в всіх клітинках були поставлені хрестики. Уважно читати, уважно слухати інструктора, не спішити. Дивіться, чи портрет не ушкоджений. Всі розрізу. Дефектів пошкоджені. Щойно у 15 аудиторіях стартувала основна сесія ЗНО з математики. Наразі проходить інструктаж для учасників ЗНО, що можна робити, що не можна. 24 травня в області відбудеться обов'язкове ЗНО з української мови та літератури. У ньому зареєстровані 11683 учасники. В області діятимуть 43 пункти тестування. Перший енергоблок Хмельницької атомної електростанції сьогодні підключили до енергомережі після ремонту. Про це повідомила начальник відділу роботи з громадськістю та ЗМІ атомної станції Тетяна Лисичук. Нагадаю, 3 квітня в результаті спрацювання системи захисту генератора енергоблок номер 1 відключили. До сьогодні тривав ремонт, повідомила Тетяна Лисичук. На фестивалі «Rock and Book 2018» буде дві сцени, а участь, окрім вітчизняних, братимуть два іноземні гурти – з Білорусі та Великобританії. Про це повідомив керівник Хмельницького управління культури Артем Ромасюков. За його словами, цьогоріч фест відбудеться, як і у 2017-му, на березі Південного Бугу, але на іншій локації. Деталі у сюжеті Світлани Русіної. На березі Південного Бугу з боку Хмельницького міського пляжу тривають приготування до «Rock and Book 2018». Начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромасюков розповідає, співзасновники фестивалю – три місцеві гурти – «Моторола», «Станза» та «Чумацький шлях». Окрім них, на одній з фестивальних сцен виступатимуть музиканти з шести українських та двох закордонних міст.
Це гурт «Акуте» з Білорусі, який, направду, мені надзвичайно особисто подобається. От з нетерпінням чекаю їхнього виступу. І гурт «Lost Gravity» з Великої Британії. Ну, мабуть, не випадково саме ці гурти попали в перелік тих п'яти, бо аби фестиваль ставав більш відомим, треба залучати і іноземні гурти. Цього року на фестивалі Rock and Book буде дві сцени. Одна розташовуватиметься позаду мене, інша за 100 метрів поруч, і на ній лунатиме акустична музика. На меншій за розміром сцені виступи починатимуться ближче до опівночі. Там гратимуть камерні гурти, каже співорганізатор фестивалю Андрій Зоїн. Друга сцена, вона буде така міксована. Тут будуть і акустичні гурти, але також будуть люди, які грають електронну музику, яких є своя велика аудиторія, тому що я знаю, скільки їх є. І нам цікаво, ми запросили самих кращих з них для того, щоб вони підтягнули багато-багато різної молоді. Фронтмен «Станз» Андрій Журба розповідає, гурт готується до виступу на фестивалі, попри те, що на початку травня у музикантів викрали інструменти. Каже, у другий фестивальний день гурт виконає і пісні, які до того ніде не лунали. Будуть пісні з нового альбому, обов'язково, який в нас вийшов в лютому місяці. Буде декілька пісень зі старого альбому і буде декілька сюрпризів, які ми ще ніколи не виконували. Завершиться ж фестиваль виступом «Мотороли». Соліст гурту Сергій Присяжний каже, музиканти виконують 16 пісень. У фіналі разом з бандуристкою Мариною Круть. Разом з Мариною заспіваємо «Восьмий колір». Під бандуру, під акомпанемент типу рок плюс бандура. Rock and Book започаткований минулого року. У 2018-му він триватиме від 25 до 27 травня. Для відвідувачів, за словами Артема Ромосюкова, фестиваль буде безкоштовним. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Ви дивитесь інформаційний випуск новин і далі про таке. Котлован під підземний контейнер для сміття купають на вулиці Соборній в обласному центрі. 6 червня стартує міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Чемпіонкою Європи з кіокушинка і карате стала спортсменка з обласного центру. Котлован під підземний контейнер для сміття купають на вулиці Соборній у Хмельницькому. Тут облаштовують другий сміттєвий майданчик. Перший розташовується поблизу обласної філармонії. Підготувати ділянки для двох підземних контейнерів для сміття мають до кінця травня. Наталя Сідова розповість більше. На вулиці Соборній у Хмельницькому робочі фірми-підрядника копають котлован під підземну сміттєкамеру. Тут розмістять один з двох контейнерів, які мають встановити в місті на початку червня. Яма 2,50 на 2,50 і на 2 метри глибиною. Значить, там буде встановлена бетонна шахта, в яку буде розміщатися контейнер з кришкою для збору цього сміття. Минулого тижня на цьому місці поблизу філармонії викупили котлован для другого підземного контейнеру для сміття. Закінчити його облаштування підрядник обіцяє до кінця травня. Бажано, щоб у багатьох місцях такі речі поставили, тому що загромаджувати місця для паркування мусорними баками то не є дуже добре. Мені здається, що прекрасно буде. Не буде от портити вигляд оці контейнери, які тут стоять перед філармонією. Перших два підземних контейнери запрацюють у Хмельницькому на початку червня. Їх мають доправити до міста наприкінці тижня. Ще два встановлять до кінця року. Передбачили гроші на встановлення перших чотирьох підземних контейнерів. Суму передбачили 1 мільйон гривень, тому що досить дороговартісне обладнання. На один контейнер разом з установкою, з проєктними роботами йде 250 тисяч. Як каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип, підземні контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Буде стояти маленький, акуратний сміттєприймач. Він трошки більший за звичайну урну,
ну, десь так, на 120 літрів, скажімо так. Зверху кришка, відкриваєте кришку, викидаєте туди сміття. Ці підземні контейнери можуть обслуговуватися і нашою звичайною машиною з задньою загрузкою, але потрібен тільки маніпулятор. Ось в цьому році Спецкомунтранс придбав таку машину. Наталія Сідова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр. Двадцятий міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» стартує 6 червня у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. Окрім українських артистів, у Хмельницькому виступатимуть актори з 7 країн світу – Азербайджану, Казахстану, Киргизії, Косово, Литви, Молдови та Польщі. Триватиме фестиваль «Відлуння» протягом 5 днів. Глядачам покажуть 9 моновистав. Одна справа, коли ти спостерігаєш, знаєте, величезну картину, а друга справа, коли отак от на твоїх очах, на долонях б'ється серце актора, і ти повністю відчуваєш його і адаптуєш через себе. Це колосальна річ, це одна із самих складних сценічних мистецтв – монодрама. Міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» заснований у 1999 році в Києві. З 2018 року проводиться в Хмельницькому. 8 вистав покажуть на базі єдиного в Україні стаціонарного міського монотеатру «Кут». Ще одна відбудеться в Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок» «Дивень», каже виконавчий директор фестивалю «Відлуння» Ірина Кучма. У середу, 6 червня, фестиваль відкриє вистава актора Володимира Смотрителя «Акомпаніатор». 10 червня закриє вистава «Піаф» дрогобицької моноактриси Олени Дудич. В 15-й годині це денна вистава, в 19:30 – вечірня вистава. Цього року в нас нема комедій. Може тому, що час такий, що людям не до сміху. І піднімаються дуже філософські питання. Вистава «Мій маленький Оскар» Мар'яни Покровської з Казахстану так само піднімає проблеми людини, її місце цього і допомоги ближньому своєму. Футбольна команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2 виграла обласний етап всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». Це гравці 2004 року народження, які перемогли дві команди суперників – з Полонного та Волочиська. Ця перемога була перепусткою на зональні всеукраїнські змагання, які сьогодні стартували в Вінниці, повідомляє заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Зональні змагання триватимуть 2 дні, впродовж яких хмельничани матимуть 2 матчі. У разі перемоги наші футболісти вийдуть у фінальну частину всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». Хмельничанка Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з кіокушинка і карате у польському місті Вроцлав. Українській чемпіонці присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Як повідомив тренер Альони Вересняк Іван Шимків, 7 років поспіль українським каратистам не вдавалося здобути європейське золото. І конець, бо не зачмалі час, а є вже 0-0 час. Це фінальна сутичка хмельничанки Альони Вересняк з угорською спортсменкою Тінеєю Беренці, яку українка перемогла і стала чемпіонкою Європи. Алло, Польська! Де сам чи Іспанія, Беренджі? Угорка була досить таки, якби сильно зміщувалася, досить таки непогана техніка в неї була. Проте мені вдалося якби заробити в азарі, це напівперемога, якби я її пробила, думаю, що перемога була досить таки непогана. Чемпіонат Європи в Польщі серед дорослих каратистів відбувався за участі майже 400 спортсменів із 27 країн. Україну представляли 42 спортсмени, із них троє стали бронзовими призерами – це чоловіки із Київської і Полтавської областей. А двоє стали чемпіонами – це Олександр Свинаренко з Полтавської області і Альона Вересняк із Хмельницького. Саме до цього чемпіонату ми підходили до нього досить серйозно, тому що декілька чемпіонатів поспіль ми виступали, і Альоні ніяк не вдавалося війти в призову четвірку. Завжди вона зривалася в чвертьфіналі. Після чемпіонату Європи Альона на тренуванні. Я тут трошки відпочиваю, просто вже не такі інтенсивні тренування, вже якби більшість орієнтуємося там на техніку, на щось інше, а не спарінгова робота.
На чемпіонаті Європи спортсменка виступала в ваговій категорії до 50 кілограмів. І вихід до фіналу хмельничанка забезпечила собі 4 перемогами. Найважчою для Альони була перша сутичка, каже спортсменка. Найважчий був перший поєдинок з гречанкою. Ми билися всі продовження і в суді віддали перемогу на мою користь. У Вроцлав Альона їздила з тренером. Поспіль 7 років у нас не було чемпіонів Європи серед дорослих. І нарешті цього року у нас є 2 чемпіони. І в результаті серед 27 країн збірна України зайняла третє командне місце. Перші й друге командні місця посіли Польща і Литва. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Це була остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатись на сайті Поділля-Центр та на сторінці у Фейсбук. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.